Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає». На радіо Київ 98 FM. Вітаю усіх на хвилі Київ FM та на нашому YouTube-каналі і запрошую до програми «Лікар знає». Літо, спека, небезпека. Приблизно так буде звучати сьогоднішня тема нашої розмови. Адже, справді, літо, якого ми так всі чекаємо і так намагаємося насолодитися ним, воно, між іншим, несе багато небезпек. Про один небезпек медичних для нашого здоров'я маю на увазі. Про один з аспектів ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо говорити про харчові отруєння та гострі кишкові інфекції. Отже, вітайте мою гостю. Сьогодні до нас завітала Ганна Караєва, лікар-інфекціоніст. Добрий день вам. Доброго дня. Пані Ганно, от давайте з самого початку харчові отруєння. От як на мене, як на моє сприйняття, то це не так вже і страшно. Ну, отруївся і отруївся, з ким не бувало, всі ми чимось колись за своє життя труїлися. Чи все-таки я дарма нехтую цим поняттям? Ну, я б не сказала, що дарма нехтуєте, просто в цьому аспекті, напевно, важливо дійсно поставити такі крапочки над «і». Справа в тому, що в своїй більшості харчові отруєння, як ви сказали, вони несуть такий характер з мінімальною контамінацією, можу так скажу. Тому що дійсно це якісь історії з нашим шлунково-кишковим трактом, які були залучені в процес, власне, да, і чому на виході ми отруїлися. Але це говорить про той чи інший перелік продуктів, там, чи нетривале зберігання, чи погане зберігання якогось виду продуктів або страв, які за собою понесли такі наслідки. Тому що деякі причини, вони не обов'язково пов'язані з власне, із самим зберіганням, тому що, оскільки, от як я сказала, що в процес залучений шлунково-кишковий тракт, то от саме в цьому питанні я б ще виділила і так нагадала про те, що є момент саме персонального, якби особистісного, тобто кожна людина реагує по-своєму. І шлунок, і шлунково-кишковий тракт, він може вже бути десь підірваний, знаєте, є інші нозології, тобто інші хвороби, захворювання, які вже були до моменту зіткнення з тим чи іншим збудником, вже трошки в такому стані. Я от знаю, що іноді можна отримати харчове отруєння, якщо так в народі це називається в охотку щось з'їсти, особливо якщо це щось пов'язане з тістом, там вареників от багато, там з'їси і прямо потім вони тобі, ну це ж теж називається харчове отруєння. Я б не сказала, що це харчове отруєння, я б більше повернула це в сторону перенавантаження роботи підшлункової залози. Тому що, якщо ми дивимося в глибину питання, а те, що ви перечислили, це є складні вуглеводи, то не розбавляючи свій раціон тими самими там овочами, да, зараз модно казати, що це раціон харчування або там ПП-харчування, да, правильне харчування, але просто воно має бути збалансоване, і якщо вже в охотку хочеться з'їсти тих самих вареників чи якихось пельменів, то, подивившись на свою тарілку, ми розуміємо, що в цьому випадку нам не вистачає тільки якогось помідора чи огірка. Добре, а якщо от ми дорослі люди, якщо алкоголь, дуже часто алкогольні отруєння, це належить до харчового, чи це вже токсикологія? Я думаю, що це токсикологія. Окей, щоб розставити крапки над «і», то харчове отруєння – це що? Харчове отруєння – це, я б сказала, що це якби отримання нашим організмом мінімального рівня якогось або мікроорганізму, або якогось продукту, який може спричинити ті чи інші суви в власне роботі нашого організму. Добре, тоді чим це відрізняється від, от переходимо до іншого, до кишкових інфекцій?
Взагалі кишкова інфекція – це такі доволі широкі, якби поняття широкі, тому що воно навіть в своєму, вже в своїй назві дає декілька відповідей. Mm-hmm. А інфекція – це те, що провокує якийсь патологічний процес, тобто це є наявність якогось патологічного інфекційного агента, який вступає в контрнаступ mm-hmm. з макроорганізмом. Макроорганізм – це людина, мікроорганізм – це, власне, якась інфекція, да, вірус чи бактерія, який і починає робити свою там погоду. Тому, звичайно, кишкова інфекція – це набагато складніше, і патогенетичний процес, і перебіг його, звичайно, набагато складніший і довший може бути, і потребує більшого залучення, як персонального, тобто наше ставлення mm-hmm. до цього, так і з боку, тобто медичного. Добре, тоді такі речі, як, наприклад, там брудні руки, погано вимиті овочі чи фрукти, це до якої категорії? Це харчові отруєння чи це вже інфекція? Ви знаєте, те, що ви перечислили, це речі, які впливають і на одне, і на інше. Чому? Поясню, тому що боротьба з інфекційним процесом і взагалі mm-hmm. з будь-якою інфекційною патологією починається при дотриманні елементарних норм санітарно-епідеміологічних чи санітарно-гігієнічних. Тобто ці всі процеси, вони так чи інакше один з одним крокують, знаєте, mm-hmm. так, нога в ногу. І якщо ми говоримо конкретно про кишкові інфекції, то в більшості це фекально-оральний механізм передачі, mm-hmm. а це безпосередньо залучення і брудних рук, і тарілок, і предметів побуту, просто є інші види передачі, там контактний, побудовий і так далі. Тому це виключити або віднести кудись більше, кудись менше, на жаль, неможливо. Добре, але тоді от мені цікаво, знаєте, лікування, лікування харчового отруєння і інфекції, це ж кишкової інфекції, це ж зовсім різне, да? Мені так здається, може і ні, бо мені здається, що в першому випадку це там достатньо багато води випити, а в другому це вже треба якесь специфічне лікування. Потребує іншого залучення, я розумію. Я про те, як це зрозуміти, нудить, там, можливо, в туалет бігаєш, от як зрозуміти, це ти просто несвіженький шматочок ковбаси з'їв? Чи це mm-hmm. в тебе інфекція, яку лікувати треба? Я пам'ятаю, що коли я вчилася, нам професор на кафедрі чітко дав зрозуміти, що гостра кишкова інфекція, її от сам для себе можеш розподілити по цим першим словам, які, власне, ага. в цій фразі звучать. Гостра, тобто це починається раптово, кишкова – це залученням всього кишкового тракту, це може бути елементарно, якщо прояв блювання, угу. а якщо ми далі йдемо, то це діарея, там нудота і все, що ви теж сказали. І інфекція – це те, що, на що реагує наш макроорганізм, як ми сказали. Угу. Тобто це там зміни температура, тобто лихоманка, це можуть бути зміни пульсу, тиску, загального угу. самопочуття, чому, власне, там головокружіння і інші прояви. Тобто це вже такий більш серйозний момент, який дає нам можливість зрозуміти, що якщо я щось не те з'їв, і, наприклад, в мене там, умовно кажучи, метеоризм, да, як угу. в народі люблять, забурчав живіт і щось там не те відбулося, то так, як я казала трошки раніше, що це просто може бути залучений інший орган і інший патогенетичний процес. Тобто, якщо ми, знову ж таки, перевантажили там на жовчний міхур, так, і він вже був до цього не дуже справно працював, то це може мати одні наслідки mm-hmm. і прояви. Але все ж це стосується шлунково-кишкового тракту, тому так чи інакше не можемо забути і виключити там, наприклад, процес панкреатиту, наприклад, в стадії загострення або в стадії ремісії. Тому mm-hmm. ось так. Окей, дивіться, одна із найпоширеніших вірусів чи інфекцій, яку знають точно всі батьки, це ротавірус. В кого з дітей не було ротавірусу, так? І лікарі кажуть, те, що я, готуючись до програми, зрозуміла, що це є і найпоширенішою інфекцією влітку, правильно?
Ну, тут я трошки мушу вас поправити, тому що за даними, які збираються так, в принципі, по всьому світу і конкретно в цьому розділі, то сезонність ротавірусної інфекції, вона швидше починається восени із плавним таким поступовим пересуванням до зими. Хоча в даних, за інформацією, яку ми маємо, то є, звичайно, випадки, і це влітку, я маю на увазі, і це не виключає одне і не виключає іншого. Єдине, про що тут ми можемо зазначити, що є момент якби серогруп, тобто який варіант, який штам, що викликає. І, власне, сприйнятливість дитячого організму і потім вже дорослого організму, тому що найчастіше діти заражають своїх батьків або тих гостей, які до них приходили, або своїх бабусі, дідусів, саме через те, що сприйнятливість цього ж організму в різний період року до різних груп збудника різний. Чим небезпечна ця інфекція ротавірусна? Небезпечна, я б найбільше, що сказала, це за зневоднення. Тому що, на жаль, ну, як ми розуміємо, в принципі, з того, що це в переважній своїй більшості з фекально-оральним механізмом передачі інфекційне захворювання, воно викликає втрату великої кількості рідини різними шляхами. Тобто це може бути блювання часте, постійне, це може бути діарея теж від мінімальної до максимальної її, скажімо, протяжності. І це несе за собою втрату рідини. І далі, просто якщо знову розбираючи механізм, то чим більше ти втрачаєш води, то є порушення в роботі серця, в роботі нирок, в роботі інших органів та систем, власне, що може в ту чи іншу сторону більше залучитися або менше. Але в цілому це, звичайно, зневоднення. Ну, крім того, що, якщо ми говоримо саме про ротавірусну, в якій є залучення ще респіраторної системи, так, то це і кашель, це і залучення очей, тобто це ж може бути проявом і кон'юнктивіт елементарний. І от, тобто ротавірус – це не лише про нудоту? Не лише про нудоту і блювання, так, це ще іноді про кашель, про достатньо високу температуру тіла, про ринорею, тобто закладеність носа. Так, я одразу захотілося тягнути масочку, так, пані Ганно. Не доведено, що ротавірус прям літає в повітрі настільки, як інші віруси. А як тоді переносить? Все моє знайомство з ротавірусом, це хворіють всі. Причому можна навіть не одразу, можуть навіть не одразу, який там інкубаційний період, да? Бо у мене дитина, коли приїжджає зі зборів, через днів 3-4, а то й 5, ми починаємо всі хворіти. Так, воно і є до 7 днів, але справа в тому, що такий підводний камінь цієї хвороби в тому, що є хвилі. Хвилі перебігу, в клінічному перебігу цього даного захворювання, і він може чергуватися. Тобто спочатку це шлунково-кишковий тракт, далі це респіраторна система. Знову це може бути кишковий тракт, знову респіраторна система. І отак от хвилями, хвилеподібно, воно все перетікає. Тому не виключено, що ваша дитина була залучена. Про зневоднення. В принципі ж, велика кількість води, вона при будь-якому отруєнні, при будь-яких отаких симптомах потрібно організм. Ви знаєте, тут мушу сказати, що просто в класичному розумінні слова «вода» – це мінімальне, що ми можемо зробити, за, як кажуть, коли не маєш іншого. Але коли ми, лікарі, взагалі медики, говорять за зневоднення і за втрату і порушення водного балансу, ми маємо на увазі трошки більше, тобто водно-електролітний баланс. Тому що це не тільки, по суті, в прямому сенсі слова, рідина, яка виходить різними сторонами з нашого організму, але паралельно з самою рідиною ми втрачаємо важливі електроліти, мікроелементи з нашого організму, які і потребують відновлення. Тому що просто пити воду цього недостатньо. Потрібно пити певну збалансовану воду, яка або може вона там, наприклад, є вже готові, слава Богу, за фармацію в нашому часі, так, яка дозволяє вже заготовлені якісь препарати, які просто взяв розчині в тій самій воді, і ти підготував для себе
певний розчин, так, розчин, який збалансований і створений, власне, підготовлений для того, щоб відновити все те, що людина так чи інакше під час отруєння або під час кишкової інфекції, перебігу даного захворювання втратила. Тому що, на жаль, це не тільки про погане самопочуття, але це ще про те, що є якби відгалудження. Мікрофлора порушується. Мікрофлора порушується, крім того, що, якщо вже ми заговорили за електроліти, то дуже часто, знаєте, я в своїй практиці, я думаю, що кожен лікар, який мав з цим справу, саме з цією групою захворювань, часто скаржаться на якісь оніміння, знаєте, в кінчиках пальців, або на ногах, або на руках. Чому? Тому що ми втрачаємо калій, який в цьому всьому залучений, а просто у воді, ну, на жаль, його недостатньо. Зрозуміло. Так, далі. Дуже швидко йде наш час. На жаль. І про багато ще речей. Отже, про харчове отруєння поговорили, про ротавірусну інфекцію поговорили. Далі, одна з небезпек, мені здається, трішечки, на щастя, рідше вона трапляється, це сальмонельоз. У мене одразу перша, от називаєш це, одразу яйця. Де, окрім яєць, він може підступно на нас чекати? Це не тільки у вас. І, ви знаєте, тут я мушу нагадати і собі, і якщо це буде корисно нашим телеглядачам, тому що коли я починала свій, скажімо, професійний шлях і вступила на інтернатуру з інфекційних хвороб, мене зустріла ця хвороба, як не сказати інше, от просто обличчям до обличчя, тому що в Києві тоді був спалах кишкової інфекції саме сальмонельозу, і це було проявом, це було від шаурми. Тому в шаурмі, наскільки я розумію, яєць не має бути, але там є інші продукти. В особливості один з них – це м'ясо. І, звичайно, ми знову ж повертаємося до того, що вже говорили, що це в деяких випадках недостатня термічна обробка, недостатнє дотримання гігієни, тому що людина, яка є носієм, бактерію-носієм, тому що сальмонельоз – це бактеріальна інфекція, ротовірус – це вірусна, а сальмонельоз – бактеріальна. Тому не виключене бактерію-носійство в людини, яка готує цю шаурму, навіть при чи іншого будь-якої страви, навіть якщо сама курка не була уражена і не була залучена і контамінована сальмонелою. Тобто, ну, ми ж знаємо багато історій, коли там в школах, наприклад, мала цю бактерію кухарка, там, ну, от таких багато історій. Дивіться, ця, ну, сальмонельоз – підступна хвороба з багатьох причин. По-перше, не одразу проявляє, ну, типу, не одразу дає симптоми, так само інкубаційний період, там є кілька днів. По-друге, самі симптоми, вони ж схожі на харчове отруєння, да, і ніби там не варто бити тривогу, ну, щось не те з'їв, а насправді вже в організмі пішов якийсь не дуже хороший процес. На жаль, так, не дуже хороший процес пішов, тим паче, що сальмонели, вони дуже, як ви кажете, підступні в тому плані, що вони достатньо витривалі в навколишньому середовищі. І навіть якщо говорити про м'ясо, яке контаміноване сальмонелою, дивлячись, от, якщо ми беремо так, кусок м'яса і фарш, то збільшується ризик захворюваності, якщо, наприклад, невдало протушити або приготувати, термічно обробити той самий фарш. Тому що кусок м'яса – це одне, а чим більше ти його нарізаєш, то контамінується і якби ще більше зараження одне переноситься на інше. З іншого боку, і сам процес, і ми ж маємо розуміти, що залежить від того, скільки самої бактерії, грубо кажучи, вхопила людина, і як сильно не пощастило, грубо кажучи, от в цьому питанні. А що, тут мені треба роз'яснення, не розумію, скільки, тобто, коли, наприклад, кухар робить шаурму і робить це без рукавичок, умовно кажучи, так, то може бути вона трішки заражена, може бути багато заражена, чи як? Не розумію. Ні, я мала на увазі трошки інше. Я мала на увазі, що, от, наприклад, якщо брати конкретний цей приклад, то сама курка, м'ясо, яке було приготовлене, воно було достатньо термічно оброблене, воно, в принципі, було не заражене, а потім через руки бактеріоносія в організм людини, яка вже вживала потім цю страву, просто потрапила, просто менша кількість і менше
менший рівень самої сальмонели, яку людина виділяє, тому що це ж все рівно через руки. Тобто це не безпосередньо м'ясо, яке ви з'їли. Про симптоми. От що має насторожити, щоб уже людина розуміла, що це не просто отруєння, це вже якась така річ, що тут мало водички, то треба вже швиденько бігти до лікаря. Як я вже зазначила раніше, що гостра кишкова інфекція – це негайний початок. Тобто так, звичайно, є трошки віддалений, він може бути трошки більш затяжний, але в основному до 24 годин сальмонельоз вже себе проявить. І за 24 години, тобто людина, в принципі, вже так чи інакше зіштовхнулася з проявами такими, як нудота, метеоризм, блювання, діарея і, звичайно, різкий, високі показники температури тіла. Тобто це не 37 і не 36,9, а це вже за 38 і вище, і все, що, грубо кажучи, супроводжує даний стан. Тобто лікування сальмонельозу тривале? Я б не сказала, що воно тривале, я б сказала, що воно вимагає конкретного споглядання саме на даний конкретний випадок. Тому що, не дивлячись на те, що ми вже всі знайомі так чи інакше з цією нозологією, з цією хворобою, але лікуємо ми не хворобу, лікуємо ми людину. Тому ми дивимось на стан і, звичайно, кінець лікування лікар вирішує з огляду на клінічний стан пацієнта і на те, власне, які були порушені, якби, і що було залучене, тому що в тому ж самому сальмонельозі є не тільки діарея і блювання, а є інші теж залучені процеси. Тому, якщо ми говоримо про там страшний який-небудь сальмонельозний сепсис, то ми розуміємо, що п'ятиденним антибактеріальним лікуванням ми, на жаль, можемо не тільки... Але, в принципі, антибіотики завжди при сальмонельозі. Антибіотики, як в своєму слові вони звучать, тобто це антибактеріальна терапія, сальмонела, вона є бактеріальною інфекцією, тому вимагає лікування. Так, ще про одну ще страшнішу хворобу давайте поговоримо – ботулізм. Це дуже страшно. Так, це страшно, тому що і лікарі весь час про це говорять, весь час б'ють тривогу, і не тільки коли літо, а просто влітку ми розуміємо, чому, але в різний час воно може зустрічатися, так само, як і гепатит А, тому що це також кишкова інфекція, і здається, що гепатит звучить щось з печінкою і щось таке не дуже для нас близьке, але, на жаль, влітку через воду, через якісь ці моменти з каналізацією, або з якісь моменти з фільтрами, або, знову ж таки, недостатньою термічною обробкою, якщо ми говоримо про кип'ячену воду, або недостатнє якесь дотримання, якщо це бутильована вода, має бути герметично запакована, герметично закрита, тому гепатит А теж не виключений, і про нього треба пам'ятати. А ботулізм, дійсно, це важка хвороба, важка інфекція, яка залучає не тільки кишковий тракт, а яка залучає нервову систему і вимагає негайного, не тільки діагностичного серйозного підходу, а й лікування, тому що там вже йде введення сироватки, не тільки антибактеріальної терапії, не тільки регідратація і там оральна чи будь-яка інша, а й введення специфічного лікування, яке, на жаль... Наскільки я пам'ятаю, ось ця бактерія, вона ж дуже стійка, правильно? Ледь там чи не кип'ятіння її не вбиває. На жаль, вона дуже стійка, і її підступність в тому, що вона анаероб, тобто анаероб – це той, хто не потребує повітря, як всі інші організми, для своєї життєдіяльності і життєздатності. Тому як кажуть, злощасна риба, яка сушена, чи яка вона там є, або ці банки піддуті якісь, вони і мають в своїй глибині, якби, таку велику концентрацію цієї інфекції, тому що вона, якби, не прискіплива до чогось зовні, щоб заразити людину і нанести такі страшні наслідки. Рідко, але ж можлива наявність цієї бактерії і в овочах, особливо там, якщо домашня консервація, правда? Бо ми якось так звикли, що це тільки риба і м'ясо. Ми звикли так, тому що це найчастіше зустрічається, особливо коли, якщо говорити про цю рибу, яка сушена, вона
не знаю, чи правильно буде звучати українською мовою, не випотрошена. Ага. Тобто ці всі внутрішні, які в рибі не були вилучені при навіть при підготовці такого виду ласощів, якщо їх можна так, звісно, назвати. А й консерви, звичайно, так, бо знову ж таки ми говоримо про те, що герметично запаковане, але десь було прим'яте при доставці. Ми не можемо це від цього себе захистити 100%, тому завжди лікарі нагадують, така просвітницька робота в цьому плані присутня, що оглядайте, будь ласка, їжу, оглядайте, будь ласка, ті самі консерви, які будете відкривати та вживати, тому що ніхто ні від чого не застрахований. Так, і ніхто не подбає про ваше здоров'я так, як ви це можете зробити. На жаль, так, і в цьому, я вважаю, немає нічого поганого. Але це прекрасно. Давайте, щоб не завершувати нашу розмову на ботулізмі, на такій страшній хворобі, давайте у вас запитаю, як мама, лікування харчових отруєнь, ну, взагалі проблем з животиком, зі шлунком, кока-колою. От є така... Кока-кола – це дуже весело, це дуже цікаве питання. Ви знаєте, звісно, я як лікар доказової медицини мушу сказати, що доказів і це не доведено, але я можу пояснити, чому так кока-кола залучається часто і вживається нібито для лікування, тому що, в принципі, це дуже солодкий напій. І коли ми говоримо про патогенетичне лікування і кишкової інфекції, і кишкової отруєння будь-якого харчового, ми розуміємо, що втрачаючи ту саму рідину, нам потрібно її повернути. А оскільки кока-кола – це солодкий напій, глюкоза. Тобто глюкоза, а ми розуміємо, що глюкоза тягне на себе воду. Єдине, чого там не вистачає, трошки солі, тому що треба відновити не тільки глюкозний баланс, не тільки вуглеводний, а й сольовий. Тому що, так як я вже казала, електроліти втрачались, і це переважно от натрій, хлор і так далі, калій. Тому, крім солодкої частини, в кока-колі, на жаль, ще не вистачає солоної, яка б повністю вже збалансувала все і допомогла б тим самим дітям або й дорослим повернутися до нормального так, стану. Так, не сподіваюся, цей ефір не побачать мої діти, бо вони будуть казати про те, що от бачиш, твоя лікарка казала, що корисна кока-кола. Ви можете їм відповісти, що не досить. І не завжди. Я можу побажати, щоб не було таких станів, в яких помічною могла би бути кока-кола. Дякую вам дуже. Ще раз зауважимо всім нашим слухачам і глядачам, дбайте про своє здоров'я, бережіть себе і слухайте нашу програму щопонеділка. Ганна Караєва, лікар-інфекціоніст, була гостею сьогоднішнього випуску програми «Лікар знає». Дякую всім за увагу і до побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо «Київ 98 FM».